Коштує таке задоволення дорого, тому вирішили взяти участь у конкурсі проєктів «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». І виграли. Щоправда, ощадлива Європа грошима не розкидається, тому й місцевому населенню довелося зібрати певну частку вартості специфічного вуличного освітлення. Сьогодні 10 тисяч Євросоюз надав кошти, громади 24 тисячі, які сьогодні збиралися від благодійників, від громади. І кошти власного бюджету були надані також. І як результат, ось така новинка. Зате тепер дорослі не турбуються, як школярам діставатися додому осінньо-зимовими вечорами. Це діти, менші діти займаються раніше, а старші діти, спортивна школа, тренування проходять до 10-ї години, до 9-ї, і ці заклади залишились без освітлення. Завжди йшли, питання піднімалося, і ось таким чином вирішилось, і дуже всім подобається. Світлана Поробок, Максим Захарченко з Антонін Красилівського району.